Так, сьогодні ми дійшли до головного кулуару. Роботи було багато, але цікаво. Прекрасно, що в більшості місць райшток хоч і сунувся, але зберігся. Нам його видно. 17 років тому я тут йшов, і він був в нормальному стані, зараз він повністю завалений. Вон видно там кулуар, по якому я спускався рік тому. Сьогодні в кінці дня передають дощ. В 7 годині починає темніти. Нам десь біля 2,5 кілометрів йти на місце стоянки. Сашко побіг наперед ховати пилу. Наступного разу ми сподіваємося сюди прийти з потужнішою 230-ю. Скільки найгірші дерева ми не різали, бо вони найгірші, найбільші, найтовстіші. От райшток тут іде вниз. Весь час вниз. Можна бачити, що я навіть задихався. Вон так який. Що? Вона по дорозі! Добре, Саша кричить, щоб я забрав сокиру. Я щось не уявляю, де вона. Темно вже, смеркається, то вже. Добре, знайшов. То вже телефон не фокусує. Сьогодні ми йшли приблизно 200-300 метрів в годину. Десь повільніше, десь швидше. Але таких аж страшних вітровалів, як було раніше інформація, ми не зустріли. Ну, були двоярусні вітровали. Грибів нема. Зустріли сьогодні двох закарпатських грибників-студентів, які були абсолютно зійшли з синьої полиці на звук бензопили. Думали, що тут виробка, і по виробці зійдуть вниз. Приходять, ми сидимо в GPS-ах, а вони так ідуть, і хлопці в контактах сидять. А, да, в контактах, тут навіть зв'язку немає. То, що в контактах. Оце дерево нам не вдалося сунути вниз. Ну, може воно таки залишиться. Подивимося. Тут ми напахалися з цими грубіянами. Тут стежка трошки стерлася. Ну, бо тут пішли крутяки, і на крутяках, як завжди, одна і та сама проблема, що стежки втрачають свою горизонтальну поверхню. Тут ми з Сашкою намучились. Це грубе дерево. Вже фактично ми не повинні би було різати, але воно дуже незручно лежало на дорозі. Ми вже вирішили. Бог з ним, ріжемо його. Економимо час наступного разу. Тут трошки малинний ожиновий участок. Ну, але на стежці ми сьогодні зустріли послід косулі. І
маємо надію, що звірі будуть. Це кілька дерев, які ми не прорізали через їх надмірний діаметр. Ми тут просто дуже багато втратили часу. І нещасні наші ланці ледь-ледь, які ріжуть. Тут було мамаєве побоїще теж 45 хвилин. Тусували ми тут. От головний ініціатор прорізки Сашко Арматура скаже вам зараз кілька слів. Втомлений. Я втомлений, я ледве живий. Так, матюкатись не можна, бо ми в прямому ефірі. Так. Оце наш інструмент. От наша ми цілий день зранку пашемо, як прокляті. Так, випили літру чаю, випили літру води. Розбираємо інструмент, ховаємо. Так, Саша, ти будеш тут ховати, так? Так. Чудово, чудово. От. Вже захмарюється так. Окей, всім дякую за увагу. До нових зустрічей на стежках.